Слава Ісусу Христу! Дорогі христі, брати і сестри, ось минає уже 104-й тиждень великого болю, великого страждання, великої війни, яку Росія принесла на мирну українську землю. Цей тиждень знову був тижнем пекельних ракетних і дронових атак росіян на наші мирні міста і села. Не знижується інтенсивність бойових дій на лінії фронту. Але те, що цього тижня робив ворог із мирним населенням, знову стає видимим, явним злочином проти людяності. 7 лютого знову була масована ракетна атака на міста і села України. Київ, Харків, навіть Дрогобич на Львівщині. Ракети маневрували по всій території України, навіть уздовж українсько-польського кордону. Лише цього одного дня Росія витратила на ракетний удар по Україні майже півмільярда доларів. Наступні дні, 8 лютого, палав південь України, Одеса, Миколаїв. Ніч на 10 лютого знову дроновими ударами був зранений наш Харків. Щонайменше 4 людини загинуло. Цілий квартал був зайнятий вогнем. Але теж цього тижня ми пережили один світлий момент. Відбувся 51-й щерги обмін військовополоненими. І знову 100 захисників Батьківщини, зокрема героїв Маріуполя, повернулися додому. Ми їх обіймаємо. Їм дякуємо. Хочемо ними заопікуватися і лікувати їхні рани. Ми хочемо, щоб усі нас почули і зрозуміли, що Україна зранена, але не скорена. Ми знекровлюємося кожного дня цією війною, але ми не втрачаємо надії. Надії на Бога і на Його силу, яка зціляє і обновляє наші сили, нашу здатність до боротьби і нашу стійкість. Україна зранена, але Україна стоїть. Україна молиться. Україна бореться. Незламний Харків. У Катедральному соборі Святого Миколая Чудотворця Української греко-католицької церкви відбулись благодійні ярмарки на підтримку Збройних сил України. Організацією заходів займалась парафіяльна молодіжна спільнота. Кошти, зібрані на ярмарках, передані Українському легіону Харків, якому віддано служать хлопці з парафії. Відбулась всеукраїнська проща монашества до Патріаршого собору Воскресіння Христового в Києві. Участь взяли понад 200 богопосвячених осіб. Архієрейську божественну літургію очолив отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Монашество молилось за перемогу і справедливий мир в Україні та обговорило виклики для богопосвячених осіб в умовах війни. Громада Української греко-католицької церкви передала для українського війська вже другий мобільний лазне-пральний комплекс. Підмога для захисників поїхала з парафії Покрову Пресвятої Богородиці у ГКЦ в Пирогові. Лазне-пральний комплекс потрібний, щоб військові в польових умовах між боями могли помитися, зігрітися, попрати і оперативно висушити одяг. Шукати гроші на комплекс парафія почала ще минулого року, 1 жовтня, в День Покрови Пресвятої Богородиці та захисника і захисниці України. Разом із благодійним фондом «Рій» фонд допомоги війську вдалося зібрати 400 тисяч гривень. Комплекс вже слугує 63-й окремої механізованій бригаді, яка виконує свої завдання на сході країни. До збірки долучились благодійники з компанії «Кілто про Україна» та вірні УГКЦ в місті Хетафе, що в Іспанії. Митрополит Василій Семенюк відкрив і освятив центр для дітей та молоді з інвалідністю. Він діятиме в будівлі колишнього монастиря при церкві Успіння Пресвятої Богородиці. Відвідувати його можуть дітки з 5 років та молодь. Усі заняття безкоштовні. Особливість цього центру в тому, що крім соціальних працівників, тут з людьми з інвалідністю будуть займатися логопед, дефектолог, реабілітолог, фізіотерапевт та психолог. Окупанти влучили 2 ракетами С-300 в 3-поверховий готель у Золочеві, що на Харківщині. В результаті трагедії загинув 2-місячний хлопчик. Його маму і ще 2 жінок шпиталізували з травмами.
У ніч на 7 лютого росіяни вкотре масовано атакували Україну. Спершу безпілотниками били по Миколаївщині і Одесі. Там понищені десятки будівель. Над ранок під ракетним ударом опинилася низка регіонів. Ракети падали і в Харкові, і на Дніпропетровщині, і на Івано-Франківщині та Львівщині, неподалік від кордону з Польщею. Найбільше руйнування жертв в Києві. Тут російська ракета зруйнувала будинок в Голосіївському районі. Четверо людей загинули, понад 30 поранені, серед них вагітна. Півсотні потребують психологічної підтримки, кажуть в ДСНС. 24 лютого з благословення отця і глави Української греко-католицької церкви «Живе телебачення» оголошує молитовну мобілізацію. 12-годинне молитовне стояння відбудеться в день другої річниці Великої війни, 10 років від розстрілів на Майдані, 10 років анексії Криму і бойових дій на Донбасі. Приєднуйтесь до спільної молитви 24 лютого з 9 до 21 за київським часом. Єднаємось разом із парафіями Української греко-католицької церкви, які щодня перебувають під обстрілами окупантів. 12 годин безперервної молитви, 12 годин чування, 12 годин єднання. Україна повернула з полону 100 військових. Серед звільнених 49 воїнів Нацгвардії, 25 прикордонників, 26 військовослужбовців Збройних сил України, зокрема 11 тероборонівців. Усі визволені рядового та сержантського складу. 84 врятованих воїнів захищали Маріуполь, 82 оборонці Азовсталі. Решта воювали на Донецькому та Луганському напрямках. Хоча ми цього тижня відраховуємо 104-й тиждень від початку повномасштабного вторгнення, але в цих днях Україна спогадує 10-ту річницю початку цієї війни, яка почалася із вторгнення на територію нашого Криму, із окупації Слов'янська і Краматорська, Донецька і Луганська. Але ми відчуваємо, що ця війна, 10 років, яка почалася із руйнування України, наших міст і сіл, масових вбивств наших мирних людей, почалася ще задовго до цього. Бо ця війна справді є гібридною війною. Її розпочали не кулі, не гармати, не літаки і ракети, а її розпочала російська пропаганда, яка має кулі, які ще, можливо, більш болюче ранять людське серце, людську свідомість. І ось в цих днях знову на інформаційному фронті Росія атакує Україну на весь світ, заперечуючи право на існування нашої держави. Хоча Україна має тисячолітню історію своєї державності. Україна є набагато старшою державою від Росії і її імперії. Український народ – це народ-мученик, який століттями боровся за право відновити свою державність і на своїй рідній землі жити у своїй державі. Тому так важливо сьогодні, щоб увесь світ довідався правду, бо брехня вбиває не менше, аніж російські ракети, бомби і кулі. Тому сьогодні я хочу сердечно подякувати усім журналістам, які воюють на інформаційному фронті. Усім чесним журналістам з різних країн світу, які є сьогодні в Україні, для того, щоб говорити правду про наш біль. Бо ми бачимо, що, на жаль, новини про біль України зникають із передовиць світових медійних видань. Світ забуває про Україну. Ми хочемо сьогодні особливо подякувати за працю українським журналістам. Бо так само, як наші солдати борються за свободу і існування батьківщини на фронті, так само і вони відстоюють право на свободу слова в Україні. А ми знаємо, що свобода совісті, свобода слова – є базовими ознаками вільної демократичної держави. Якщо немає свободи слова, свободи віровизнання, тоді за що ми воюємо? Так сьогодні слова славного Черчилля відлунюють в серцях українців, коли йдеться про цінність культури, вищі цінності, за які сьогодні готові віддати своє життя найкращі сини і доньки України. Я дякую журналістам за їхню працю. Дякую за співпрацю впродовж усіх тих років,
з нашою церквою. Ми молимося і підтримуємо чесних журналістів і закликаємо вас не боятися говорити правду. Бо як ми чинимо добро і говоримо правду, ми тоді є дуже сильні, як нація, як народ. Боже, благослови Україну. Боже, благослови синів і дочок України, які сьогодні відстоюють своє право на існування. Боже, благослови усіх добрих людей цілого світу, які сьогодні є поруч з нами. За нас моляться, нас підтримують, за нас заступаються, як перед могутніми світу цього, так і перед престолом Всевишнього. Боже, благослови Україну своїм справедливим, небесним миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!